Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Для вас працює Володимир Гординський та Оксана Фіновська. Прикладаю мову жестів. Сьогодні ми знову говоримо про медицину, але не про реформу, а про дещо інше. Про те, що відбувається в цій галузі, але взагалі все, що пов'язано з нами, бо найдорожче для людини що? Це її здоров'я. Особливо для батьків це здоров'я її дитини. І будемо говорити сьогодні про щеплення. Чи потрібно їх робити, чи не потрібно, які потрібно, а можливо взагалі ніякі не потрібні щеплення. Тим паче, останнім часом у Хмельницькому почастішали якісь випадки, коли діти хворіють на різні там рідкісні, або принаймні нам, так журналістам, чи загальній більшості людей, здається, що це рідкісна хвороба. Ну, для початку представлю вам наших гостей. Це Ірина Кондратюк, головний спеціаліст управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради, та Наталія Зимак-Закутня, головний лікар Хмельницької міської дитячої лікарні. Доброго вечора. Доброго вечора. Тож, перше запитання одразу до Наталії Олегівни. Ну, нещодавно до міської лікарні потрапила 7-річна дівчинка, в якої діагностували правець. Що це за хвороба і взагалі чи можна від неї якось вберегтися, тому що я знаю, що від неї є щеплення, так? Ось, і який стан все ж таки цієї дитини? Бачите, ви казали про відносно рідкісні захворювання. Правець, фактично, до недавнього часу, коли діти були ще максимально щеплені, і фактично лікарі навіть не дуже розуміли, і клініку правцю ми переважно вивчали по книжках. Тому що таких випадків у дитячому віці це зазвичай були виняткові ситуації. Зараз це вже третій випадок впродовж останніх 2 років. Це третій випадок в Україні? Чи? Це третій випадок в нашій області. В нашій області, так. Тому що переважно, якщо і траплялися ці випадки, то вони стосувалися дорослих. Оскільки діти були здебільшого всі вакциновані і мали достатньо сильний імунітет, і правець в такому вигляді, як ми це бачимо зараз, він не проявлявся. А дорослі, вони повинні, для того, щоб імунітет був достатньо стійкий, вони повинні кожних 10 років у дорослому віці ревакцинуватися, тобто вакцинуватися повторно. У нашої маленької пацієнтки, на жаль, не було щеплень проти правцю. І навіть невелика, повірте, невелика травма, яку дитина отримала, граючи з іншими дітьми, вона спричинила те, що в рану попали збудники правцю, клостриді, і це досить небезпечна інфекція, яка виділяє, інфектант, який виділяє токсин, і цей токсин надзвичайно гостро діє на центральну нервову систему, викликаючи фактично судоми, які дуже важко піддаються будь-якому лікуванню і ураження, ну, загальне ураження організму, можемо сказати це так. Стан дівчинки залишається важким. Вона знаходиться в контрольованому стані, коли знімаються ці судомні напади, оскільки вони є надто виснажливими для організму. І лікування, ну, ми поки що не прогнозуємо, скільки триватиме, але добре, що наші лікарі вже мають певний досвід боротьби з цим захворюванням. Я зрозумів. Ну, кажуть, що щеплення – це надійний спосіб від якихось там інфекцій. Безумовно, безумовно. Якщо діти щеплені, то такого розвитку захворювання ми б однозначно не мали. Це не застерігає повністю від того, що дитина може не захворіти, але захворювання буде проходити в набагато м'якшій формі і набагато легше піддаватиметься лікуванню, якщо взагалі розів'ється. Але чи правильно я зрозумів, відправцю і дорослому потрібно робити щеплення раз на 10 років? Так. Кожних 10 років рекомендується дорослим ревакцинуватися, особливо тим, хто в силу своїх діяльності і так далі може часто піддаватися травмам, хто контактує з забрудненими елементами. Тобто, ну, а яка схема вакцинації, маю на увазі, доросла людина, вона хоче зробити щеплення, куди вона йде? Ну, давайте, напевно, про це я вам розкажу. Будь ласка. Наказом Міністерства охорони здоров'я затверджений календар профілактичних щеплень, де чітко розписано, в який час, який термін людина має спочатку, з народження свого і протягом всього життя щепитися. Якщо ми говоримо про дорослих, то після 18 років, кожні 10 років вони мають звертатися до свого дільничного терапевта або сімейного лікаря для проведення щеплення. У разі наявності якоїсь травми ми вже робимо екстрену профілактику. Ця екстрена профілактика відбувається в травмпункті Хмельницької міської лікарні. Я зрозумів. Ну, добре, а наскільки обов'язково взагалі дітям робити щеплення? Ну, є, я розумію, є наказ Міністерства охорони здоров'я.
в якому є певний графік. Там, да, народилася дитина, там дали, там зробили там БЦЖ, там ще ряд якихось так щеплень. Я не медик, тому вибачте, не можу. Можливо, навіть і буду помилятися в назві цих щеплень. Ну, це взагалі обов'язково от по цьому наказу йти. Ну тут наказ міністерства це просто систематизує. Ми почали з дуже яскравого прикладу. І це вже не перший приклад. Нещеплена дитина переносить ту керовану інфекцію, від якої ми повинні були б її щепити, набагато важче. І дійсно, як зазначила Наталя Олегівна, якби дитина була щеплена, хоча б мінімально, можливо, вона би захворіла, але захворювання не перебігало б в такій важкій формі. Ми не докладали стільки зусиль, щоб зараз ми просто спасаємо життя дитини. А в іншому випадку ми просто її лікували від тої інфекції. Тому все-таки це необхідно робити. І якщо раніше, наприклад, за радянські часи, коли також був календар профілактичних щеплень, і люди чітко знали, що потрібно в певний місяць життя дитини прийти до педіатра і зробити це щеплення, навантаженість імунітету всього населення, або як він називається, популяційний імунітет, складав близько 90-95%. Тоді ці 5%, які не щепилися за яких-небудь причин, або то релігійні, або то за станом здоров'я, просто знаходилися в оточенні здорових дітей, які не могли передати це захворювання їм. І в такому випадку це захворювання просто не розповсюджилось. Зараз, коли в нас вже, слава Богу, напевно, років 30 іде антивакцинальна пропаганда, і вона з кожним роком набирає сили і стає все більш серйозною, більш масованою, ми не маємо такого напруження імунітету. На теперішній час напруження імунітету, дай Боже, за деякими інфекціями може складати 50-60%, за деякими і нижче. Уявіть собі, що в такій кількості не захищених дітей люба дитина, яка не щеплена, може спокійно захворіти. І це набагато серйозніше, тому що, як сказав наш головний імунолог міста Києва Федір Лапій, щеплення – це дуже мала плата за життя і здоров'я дитини. Тобто, я так розумію, по суті, можна зробити такий висновок, що десь відсотків там 50 чи там 40 дітей наших – це зона ризику. Так. І це взагалі, я вважаю, розумієте, це зона державної безпеки. Тому що якщо ситуація не контрольована, і будь-яка інфекція, яка здатна поширюватися епідемічно, вона просто насправді це як бак зброя в даному випадку може працювати. Ну скажіть, на вашу думку, чому ж тоді от цей відсоток настільки високий, що ну батьки не роблять дітям щеплення? Ну, ви назвали якусь антивакцинальну програму, якби записав. Пропаганду. Ну, пропаганду, так, перепрошую. Пропаганду, да, антивакцинальну. Тобто ви так підводите те, що хтось спрямовано влаштовує якусь таку інформаційну хвилю, да, яка закликає не робити щеплення. Так, так, в нас зараз дуже багато прихованих і достатньо відкритих якихось товариств. Особливо це все розповсюджене в інтернеті. Щодо відмови. Яка бросає, кидає прямо заклики щодо відмови від профілактичних щеплень, як таких, що не потрібні дитині. В більшості говориться про те, що дитина має перехворіти, отримати власний імунітет, і це буде набагато краще, ніж вводити інородний чинник в організм дитини, викликати імунітет штучним шляхом. Якщо говорити про історію цієї антивакцинальної пропаганди, то почалась вона ще в 80-ті роки. Можливо, це було чиєсь наукове дослідження, можливо, це були якісь відхилення від того процесу навчального і того процесу розвитку імунології в ті часи, але поступово вона почала розповсюджуватися. Якщо раніше про це говорили лише телевізори і газети, то з розповсюдженням електронної мережі, мережі інтернет, це стало дуже таким поширеним явищем. Ну, от зараз якраз розпочався навчальний рік у школах, у дитячих садочках, діти пішли у навчальні заклади, і нараз доводиться чути, що ну, там, медсестри кажуть, у вас немає того щеплення, у вас там того немає, і відправляють додому.
Так, ну як додому? Не, вони не мають права не приймати їх, але все ж таки кажуть, що от ідіть зробіть. Чи мають, це, мабуть, все ж таки питання, скажіть, до вас, чи мають право там не приймати дітей у навчальні заклади? Значить, ми будемо говорити про те, що є певне законодавство України. Є закон України про щодо захисту населення від інфекційних захворювань, і є закон України щодо захисту населення від такого захворювання, як туберкульоз. Обидва цих законодавчих акти містять, в принципі, одну і ту ж інформацію, що, в принципі, діти можуть відвідувати колективи у міжепідемічний період, не щеплені діти. Якщо ж виникає питання... Що таке міжепідеміологічний період? Міжепідемічний період – це чіткі... період затища. Наприклад. А коли цей період затишить? Значить, тоді, коли в нас немає підвищеної захворюваності на певне захворювання, як ми називаємо, на керовану інфекцію. Тобто ті захворювання, від яких ми можемо щепити, називаються керованими інфекціями. Ми їми можемо керувати. Ми можемо щепити населення і запобігти захворюванню на ці інфекції. Якщо ми говоримо, наприклад, про вітряну віспу, то на цей час, наприклад, у нас в Україні вона ще не керована. Якщо в інших країнах вже є вакцина проти вітряної віспи, наш календар щеплення, вона ще поки що не входить. А кір, краснуха, вірусний гепатит, той самий правець, дифтерія, то є керовані інфекції, якими ми можемо керувати. Якщо дитина не щеплена від цих інфекцій і наразі на теперішній час немає захворюваності, підвищення захворюваності на це саме захворювання, дитина може відвідувати колектив. Якщо, до прикладу, ви кажете, реакція манту. Реакція манту – це одна з профілактичних, один з профілактичних видів профілактичного огляду на туберкульоз, який можливий в дітей до 15 років, коли ми ще не можемо зробити флюорографію органів грудної клітини. Тому, якщо, наприклад, навколо все спокійно, ми можемо без манту допустити дитину в колектив. Але якщо в нас є випадок захворювання на туберкульоз в даному осередку, ми вже не маємо права без манту туди пустити дитину. Але ж ви самі почали тему манту. Ми просто перед ефіром, поясню, говорили також на цю тему, тому ви так згадали. Я під час ефіру нічого не говорив про манту, але ви вже згадали проба манту. Тому що це одна... Вона навіть називається проба манту, це ж не щеплення. Це не щеплення. Як можна не пустити дитину, в якої немає проблем? Ще раз пояснюю. Якщо все в порядку, якщо всі здорові, значить ми можемо пустити за відмови батьків, наприклад, або за неможливості з якоїсь причини, ми можемо пустити дитину без туберкульозної діагностики. Це так науково називається проба манту. У разі, якщо, наприклад, не дай Боже, в цьому колективі є випадок захворювання на туберкульоз, то ми маємо обстежити всі оточуючі. І якщо ця дитина не обстежена, а ще, не дай Боже, до того ж не вакцинована, ми в колектив її не маємо права допустити. Це якраз називається епідемічний момент. Я зрозумів. Яка зараз ситуація в Хмельницькому з вакцинами? Наскільки мені відомо, немає вакцини від туберкульозу. Так, наразі на теперішній час немає. Ми чекаємо міністерського розподілу. Наскільки я знаю, він вже існує. А коли прийде вакцина на регіони, ми вважаємо, що буде найближчим часом, ми маємо отримати вакцину від туберкульозу. Тобто, окрім цієї вакцини, все в нас окрім цієї всього вакцини вистачає? На теперішній час ми маємо всі вакцини. У нас був продовжений час, була відсутня вакцина від гепатиту Б, але ми її отримали наприкінці серпня. Від так званого і такого сьогодні так багато обговорюваного правця, в нас є всі види вакцин, тобто і для дітей молодшого віку, і для дітей 6-річного віку, там є невелика різниця, і для дітей, і дорослих старшого віку. Тобто для всіх верст населення у нас достатньо вакцини. На теперішній час у нас є достатня кількість вакцини проти кору, паротиту і краснухи. Тобто всі основні інфекції, всім основним інфекціям ми можемо запобігти. Ну, а я хочу нагадати нашим глядачам телефон у студії, ви зараз його побачите на екрані, можете телефонувати, запитувати, навіть те, що не стосується вакцинації, але щось стосується ваших дітей, і, можливо, почуєте відповідь. Ну, ми продовжуємо. От я аналізував так, навіть по цих самих соцмережах, дивився, що пишуть батьки, да, чому, які відмовляються від щеплень, тому що немає довіри до якості вакцин. Зокрема, там говорять, що в приватних розмовах лікарі кажуть, там, ні, краще зараз не робіть там, до прикладу, від кіру так, вакцину, бо вона індійська, вона погана. Почекайте, може прийде якась інша і буде. От хтось контролює взагалі цей процес. Я розумію, що закупаються вакцини за державні кошти, тобто які прислали з Києва, умовно кажучи, да, в Хмельницькій, ті і є. Так?
Так, чи ну, ні, якось ви впливаєте? Для проведення імунопрофілактики, масової імунопрофілактики, дійсно, ми отримуємо тільки виключно за кошти державного бюджету, державні закупівлі. Угу. У разі, якщо ми проводимо, як я говорила, екстрену профілактику, тобто у разі травми, вакцину в цю, або, наприклад, укусів тварин невідомих, то для цього ми за кошти міського бюджету закуповується на травмпункти дитячої і дорослої вакцина. І цю вакцину ми можемо вже керувати нею самі. Що стосується вакцини, про яку говориться, індійська, ви трошки помилися, це не проти кору, це вакцина АКДП. Я не кажу від чого, тому що я, до прикладу, так, от кір, так. Але от індійська вакцина, від чого я не згадаю? Я просто від чого, тому що хтось зараз ще почує, що вакцина від кору також індійська, і це буде нова хвиля. Тобто є у нас вакцина від АКДП. Тобто вакцина, як він називається, анатоксин коклюшно-дифторійно-правцевий. Це анатоксин, який містить в собі збудники, якби скажімо так, збудники зламані, ослаблені, які вводяться в організм і викликають імунітет до певних законів проти дифтерії, правцю і кашлюку. І кашлюку. Я хочу пояснити, в чому різниця. Просто дуже продовжений час, десь до 90-х років, до початку, до 2000-х років ми користувалися вакциною АКДП нашого виробництва, харківської. Ця вакцина нічим не відрізнялась від тієї вакцини, що ми зараз отримали з Індії. Вона містить в собі цільнокліттинний кашлюковий компонент. Що це значить? Самим реактивним цій вакцині є саме от складова кашлюку. Вона і викликає більше всього реакцій і більше відповідь імунного організму. До початку цього століття ми користувалися вакциною харківською, яка точно так же мала цільнокліттинний компонент. Після 2000-х років держава мала можливість закуповувати вже вакцину європейського походження, і бельгійську, і французьку, яка мала в собі складові не цільнокліттини, а якби розламані клітинки цієї кашлюкової вакцини, того кашлюкового компонента. Воно було послаблене, викликало набагато м'якшу реакцію, і вироблявся імунітет. Таким чином вироблявся імунітет. Звісно, до хорошого звикаєш дуже швидко. Ця вакцина була в достатній кількості. Цю вакцину ми отримували, щепили дітей, мали непогані результати. Але на теперішній час це не державна політика і не державна неможливість. Це проблема всієї Європи. За якихось технічних причин, я не буду вдаватися подробиці, тому що настільки точно це не знаю, дефіцит цієї вакцини, тобто такої бажаної, відомої Пентаксим і Інфанрікс, на теперішній час є дефіцит в всій Європі. Там йдуть якісь процеси перебудівлі самих виробництв, і на теперішній, і в 2017 році стояло питання про максимальний дефіцит в всій Європі. Закупити ми її не можемо. Держава її закупити не може не тільки через те, що вона дороговартісна, і держава не хоче на це витрачати кошти, навряд чи. Просто її зараз немає. Тому закуплена та вакцина, якою ми можемо користуватися, яку ми можемо вводити і яка дає дуже добрий імунітет. Але це трошки якби повернутися назад і згадати ту нашу харківську вакцину. Люди відвикли. Медичні працівники також зараз з трудом на це йдуть, тому що дуже важко людям зараз зрозуміти, від чого виникає ця температурна реакція. Цей це от те, що я собі записав, викликає відповідь імунного організму. Так, це імунне. Для чого вводиться вакцина? Щоб те місце перехворіло на це захворювання і весь організм отримав імунітет. Просто вакцина АКДП створена таким чином, що це місце дуже активно хворіє і викликає температурну реакцію, на фоні якої і виробляється той імунітет. І я хочу ще сказати інше, що всіми імунологами світу, європейськими вченими вже доказано, що чим раніше ми починаємо вакцинацію, тим краще вона переноситься дітьми, тому що діти ще не знайомі з оточуючим середовищем. Вони реагують виключно на той компонент, який ввели. Якщо ми затягуємо, кажемо, ми зробимо пізніше, ми потім підростемо, ми виростемо там до 2 років, до 3, дитина вже перенесе
переконтактувала з кучею захворювань. Вона вже знайома з багатьма вірусами і бактеріями. Вона вже виробила свою власну імунну реакцію. Тому, коли вже ввели ту вакцину, вона дає найбільш бурну відповідь. Тому, якщо зараз провести статистику, а статистика за рік використання КДП вже є, то статистика саме дітей старше року набагато серйозніше в вигляді температурних і больових реакцій. Це те, що батьки називають ускладнення після щеплення. Так, це не ускладнення. Ускладнення після щеплення – це, в принципі, тоді, коли воно залишається на все життя. Тут якраз це називається непередбачувана післяін'єкційна реакція. Тобто це те, що відбувається протягом 3, максимум 5 днів. І проходить без сліда. Так, це боляче. Зараз перевели ще і всі європейські стандарти говорять про те, що вакцинувати треба не в сідничку, як ми вакцинували раніше, а в стегно. Тому що в сідничці дуже великий шар жировий і більше ризик розвитку запальних процесів. Стегно містить собі виключно м'яз і воно краще все засвоїться. Але, звісно, це більш болісний момент. Тому що сідничка болить, сів, не сів і так далі. На ножку треба встати. Дитина старшого віку, вона щадить ту ножку, тому що їй боляче, звісно, там набрік. Батьки це сприймають як дуже. От слухайте, так, і до речі, от, значить, це все от про це АКДП, як ви говорите, бо говорять, що і нога болить потім дитина. Так, після так. Цієї. І це все індійська вакцина винна. Не індійська вакцина, а кашлюковий компонент. І якщо ми візьмемо французьку вакцину з сімноклітинним кашлюковим компонентом, українську вакцину, російську вакцину, марсіанську вакцину з кашлюковим компонентом буде те саме. Наталія Олегівна, а до дитячої лікарні не звертаються після от цих вакцинацій за допомогою, там кажуть, дитини висока температура, зробили ми щеплення, болить нога, звертаються? Ну, часом звертаються, але переважно зараз вони вже звертаються більше в амбулаторії до своїх до сімейних лікарів і педіатрів. А зараз щеплення, дитяча поліклініка, так би мовити, пережила вже реорганізацію. Ну, це не тільки дитяча, тому що створили ПМСД, один, так, два, так, два в нас місті. Ми вже про це говорили під час попередніх ефірів. То зараз куди йти, щоб отримати, щоб вакцинувати дитину? Все ж таки. Зараз вакцинація проводиться в лікарських амбулаторіях. Тобто пацієнти безпосередньо звертаються до своїх педіатрів або сімейних лікарів. І після обстеження, після заключення лікаря про те, що дитина здорова, і вона відповідає віку і так далі, їй призначається щеплення. І там же в амбулаторії дитина, діти, як правило, щепляться. Ну, ви говорили, невелика кількість дітей, які мають якісь проблеми. Скажімо, вони мають ослаблений імунітет, і вони потребують, такі діти потребують вакцинації в спеціальних умовах, під наглядом імунолога клінічного. Тому таких дітей ми відправляємо в стаціонар. І вже в міську лікарню. Це обласна дитяча лікарня. І в обласній дитячій лікарні є під контролем імунологів проводиться це щеплення під наглядом. Навіть такі? Мотрошно мені якось стало. Ну, а коли не можна робити щеплення все ж таки? Тому що я знаю, там, якщо дитина перехворіла, там через 3 дні не можна навіть, да? Чи можна через 3 дні робити? Ну, звичайно, що через 3 дні неможливо. Тобто для цього існує лікар, щоб він дав заключення про стан здоров'я дитини. Тому що якщо дитина перехворіла, то вона мала уже напруження імунітету, і в такий момент додавати їй іще чергове навантаження для формування чергової порції імунітету, воно в деяких дітей воно може не дати бажаного результату і тільки перенапружить систему. Але разом з тим, може трошечки буду неправий, але повернуся до шкіл і садочків. Я знаю, що в школах і в садочках буває так само роблять щеплення, саме в них, в навчальних закладах. І мені здається, що навряд чи там перевіряють дитину, наскільки вона здорова чи ні. Я помиляюсь, так? Да? Ну, ви так думаєте, так? Я не так думаю. Я не знаю. Ми працюємо, це наша амбулаторна служба, це наша служба дошкільних шкільних відділень, центрів первинної медико-санітарної допомоги. Профілактичні щеплення проводяться в організованих колективах і дозволені. По-перше, в першу чергу це обов'язково відбувається за поінформованої письмової згоди батьків. Тобто, якщо розкладати цю процедуру, то спочатку роздається поінформована згода. Батьків. Це зрозуміло, батьки дають згоду, бо вони дивляться, в них дитина здорова. Але насправді в дитини ж може бути зараз якийсь запальний процес. Далі обов'язково профілактичні щеплення відбуваються середнім медичним персоналом після огляду лікаря. Тобто лікар оглядає кожен день певна кількість дітей, певні класи, певного віку. Лікар оглядає і якщо проводить обов'язково термометрію, і якщо є підстави
на протипоказ, в такому випадку щеплення дитині не робиться. Термометрія – це міряє температуру? Так. Я зрозумів, ви на своїй мові розмовляєте, а я поясню тоді, що таке термометрія, так, бо, можливо, не кожен зрозумів. І все ж таки, знову ж таки, якщо аналізувати про те, що говорять в Малинському, говорять багато, що у нас з'являються якісь інфекції, які не притаманні нам. Там нещодавно також в місті були зафіксовані випадки, це вірус коксаді, так, коксакі. Коксакі. Коксакі, ну. От. Кажуть, що він завезений з Туреччини. Не знаю, наскільки це правда, але там, наскільки я так орієнтуюся, там просто зараз якраз спалах цього вірусу. Що з ним в Хмельницькому? Чи справді це є? Як від нього берегтися? Скажімо, по-перше, хочу сказати, що це не якийсь абсолютно непритаманний для нашої території вірус. Вірус коксакі – це один з рода ентеровірусів, який передається в першу чергу. Є невеликий ще такий відсоток шляху передачі з диханням, скажімо так, повітряно-крапельний, як він називається науково, а інший – це фекально-оральне, тобто брудні руки, в першу чергу. Скажімо так, що коксакі не є якимось нехарактерним для нашої місцевості. Спалах цього року був спалах минулого року, в той самий період. Чому? Тому що він дуже добре зберігається в оточуючому середовищі. І Турція, Єгипет, ті місця, де було скопичення велике народу при високій температурі і дуже багато контактів. У нас батьки намагаються оздоровлювати наших дітей. І... Ну, так, везуть на відомі українські курорти в Єгипті, в Туреччині. Так. Саме так. Тому і відбувається дуже швидке інфікування. А так як термін, по-перше, сам по собі інкубаційний період, тобто період від зараження і проявів, сам по собі невеликі. Той період перебування в наших звісних українських курортах теж не дуже продовжений. То якраз період такий активний, вони якраз приїжджають сюди і є носіями інфекції для того, щоб тут оточуючі діти точно так же і дорослі також могли інфікуватися. Тобто нічого в цьому такого надзвичайного немає. Це таке саме вірусне захворювання, як багато інших. Тобто, і як лікувати, ви знаєте, все нормально, маю на увазі. Ну, а щеплення від таких от вірусів, які... На жаль, щеплення проти вірусів – це взагалі дуже важка справа, тому що віруси, особливо такі віруси, вони швидко мутують, тобто вони швидко змінюються, вони дуже швидко пристосовуються до оточуючого середовища і тих вакцин, тих лікувальних засобів, які ми маємо. Дуже швидко міняють свою структуру. Тому дуже важко піймати на продовжений час, зробити якусь вакцину і вакцинувати. Лікування, як любої вірусної інфекції, тобто це в першу чергу симптоматичне зняття таких симптомів, як висока температура, зневодження. І противірусні препарати, як такові, не завжди навіть пропонуються. Просто зняття симптомів і надання можливості дитині або дорослій людині придбати власний імунітет, побороти ту інфекцію. Сьогодні під час нашої розмови ви там згадували про якихось там вчених. Ось, а от в мене таке питання, от раз і про так само антивакцинальну цю, це я хочу програму її назвати. Пропаганда. Так, пропаганда. Пропаганда. Ну, все одно, от ми говоримо там Європа, але ж нараз доводиться там читати, британські вчені встановили, що там та вакцина, вона взагалі не потрібна. Що ви можете відповісти британським вченим, які, до прикладу, кажуть, що там пробаменту взагалі це не потрібна штука? Я вам скажу, у мене є алергія на такі повідомлення, тому що для мене вони однозначно, знаєте, знак дорівнює, що це фейк черговий. Тому що будь-які наукові публікації, вони так не звучать і так не виглядають. Вони завжди мають авторів, вони завжди мають під собою дуже такі серйозні, копітки, тривалі дослідження для того, щоб зробити якийсь висновок. Коли люди виходять і кажуть, що було щеплення у дитини, потім розвився аутизм, тобто те, що розвилось після того, це ще не означає, що внаслідок цього. Тобто є речі, які можуть збігатися в часі, але поки що, на жаль, оці зв'язки не доведені. Знаєте, коли вони, безумовно, дуже гарно там прикрашені, відповідно подані, вони досягають свого ефекту, вони викликають оце, що паніку і страх. І тоді виникає питання, що, можливо, ми якісь уже реальні страхи починаємо заміщати нереальними, видуманими.
І це зумовлює фактично нашу тактику, нашу поведінку в подальшому. А часто так буває, що батьки там говорять, що там внаслідок якогось щеплення розвинулася якась хвороба чи захворіла дитина там на іншу? Досить часто так стається, досить часто, тому що, знаєте, щеплення – це теж якийсь такий, певна, віха в часі. Ну, тобто, це стрес, ми пам'ятаємо, що, розумію, що там в 3 місяці, там, скажімо, ми провели щеплення, і у дитини ми відмітили, що тоді була якась температурна реакція. А потім через 2 місяці ми помітили у дитини якісь інші симптоми. І це не завжди означає, що це результат щеплення. Це просто те, що виникло після щеплення. Не завжди означає, це так я сприймаю, значить, бувають випадки, коли це означає, що це в результаті щеплення. Ми не можемо заперечувати, що і ми не кажемо, що щеплення – це укус комара. Це ну, достатньо серйозна профілактична процедура. І безумовно, що щеплення, як і всілякі інші процедури, воно може мати свої певні ускладнення, цього ніхто не заперечує. І про це навпаки треба, мені здається, говорити дуже чітко і відкрито. Інша справа, що відсоток таких ускладнень, і ці ускладнення можуть бути різні, вони можуть бути пов'язані з загальним станом організму, можуть бути пов'язані з якимись технічними проблемами, там, скажімо, виконання. Але відсоток таких ускладнень, він є надзвичайно низьким. І якщо порівнювати, звичайно, оці користь-шкода, то, безумовно, шалька Терезів схиляється дуже чітко на користь користі. Так. Ну, якщо все ж таки от зараз проаналізувати ті щеплення, які зроблені хмельницьким дітям, так, я думаю, принаймні якусь там статистику ви в голові собі тримаєте, чим це нам загрожує там в подальшому чи з років 10-15, тому що, як ви говорили, десь 55% так, дітей у нас щеплені, решта ні. То це означає про те, що там через певний час у нас може виникнути там, ну, спалах того самого там, кіру там, чи ще чогось, якоїсь іншої хвороби через те, що зараз діти не щеплені. Так, звісно. Те саме стосувалося і випадків поліомієліту. Якщо ви пам'ятаєте минулорічну поліомієлітну кампанію, коли ми доливали дітям поліомієліт, чіпили їх, щоб запобігти захворюванню саме інфікуванню саме диким поліовірусом. Це якраз веде до того, що можливий спалах. Я вам просто можу розказати, це вже дослідження не якихось іноземних вчених, це мої дослідження за мою 30-річну роботу. Як я кажу, що перші антивакцинальні такі спалахи, кампанії, вони почалися десь в районі 85-88 року. Тоді батьки почали достатньо активно відмовлятися від щеплень. І одним з таких щеплень, від яких вони відмовлялися, це було кір, паротит і краснуха. Ну, якщо порівняти, що це був приблизно 90-й рік, то якраз в 2000 році у нас був достатньо серйозний спалах на захворювання на кір, паротит, краснуху 18-20-річних юнаків і дівчат. Тобто, от це вже перший момент, коли це відбулось. І в той же час був спалах захворювання на кір дітей 8-10 років, які не щепилися перед тим. Тоді ми трошки пройшли цей період, ми достатньо активно вакцинувалися, хоча, якщо ви пам'ятаєте, тоді теж була достатньо серйозна проблема, тому що десь виник один випадок, який розкричали на весь світ, не підтверджений, на той момент чітко не підтверджений. Угу. Але це знов-таки таку достатньо серйозну відразу в населенні дало до проведення цієї вакцинації. Але ми втрималися і достатньо продовжений час нас діти не хворіли, не було таких спалахів кору. Були поодинокі спорадичні випадки, але це завжди буває. І от в цьому році в нас знов-таки виникає спалах захворювання на кір. І тут я хотіла б якраз акцентувати, якщо батьки дуже гарно читають і шоковані тим, які можуть ускладнення надати вірус коксакі, то я б просила всіх батьків, шановні, точно так же відкрити, подивіться, які ускладнення може дати, наприклад, той же самий кір. Тобто, ці можливості у нас є. Дякую. Головне, що медицина начебто в нас знає, як з цим боротися, і щеплення, я так зрозумів, потрібно робити. Ну, я буду дякувати усім, хто дивився наш ефір. Дякую нашим гостям у студії. Ну, і будьте всі здорові. До зустрічі.